про те, як вести діалог і взагалі наскільки це актуально в Україні. Медіація. Я думаю, дуже багато людей ще не чули про це поняття. А насправді це мистецтво переговорів або мистецтво діалогу, про яке ми сьогодні говоримо в проєкті «Третій сектор» на Київ.ФМ. Звати мене Ярослав Федоренко. І сьогодні в студії зі мною Діана Проценко. Це засновниця та президентка до 2022 року громадської організації «Національна асоціація медіаторів України». Пані Діано, вітаю вас. Вітаю. І от сьогодні така, як ми вже трохи обговорили, буде трохи пізнавальна, мабуть, програма. Не настільки вона, хоча це пізнавальна програма і для практики дуже корисна, тому що ми сьогодні поговоримо про те, наскільки медіація є важлива в Україні, і наскільки це не так складно, я знаю, навчитися, можливо, тому що вже, скажімо так, ряди медіаторів дуже велика в Україні. Я знаю, що дуже великі вже бази медіаторів насправді існують, і наскільки можна як і звернутися за допомогою до них, і так само навчитися бути медіатором. Про це поговоримо сьогодні. Я думаю, пропоную якраз розпочати з того, що ж таке медіація, і чому таке от мистецтво діалогу, назвемо це так, воно настільки актуальне і необхідне сьогодні в Україні. Дякую дуже за інтерес до теми, тому що попри те, що медіація справді скоро вже буде, ну майже 30 років в Україні, як є і працює, але так, для широкого загалу, хтось знає, хтось чув, використовував навіть, але ну, ми маємо ще працювати над тим, щоб популяризувати медіацію. Медіація – це про конфлікти, це може бути перша така якби асоціація у людей, яка виникає. Але якщо говорити як визначення, да, тобто куди належить медіація? Медіація – це один з методів вирішення розв'язання спорів. І при цьому цей метод, він належить до так званих альтернативних методів. І коли говорять про альтернативні, він альтернативний до чогось. І передусім вважається, що він альтернативний до судового розгляду спору. Хоча можна говорити, що це також данина певній традиції, культурні традиції в тій чи іншій країні. І не для всіх країн медіація буде альтернативою. Навпаки, вона може сприйматися як основна для певних видів спорів. Тобто ми говоримо передусім про те, що коли у нас є спір, нам важливо навчитися працювати зі спором так, щоб брати свою відповідальність за те, як буде вирішена доля тих, хто у цьому спорі, в цьому конфлікті. І ось вони можуть обрати для себе медіацію, тобто не йти до суду, одразу не передавати комусь відповідальність і повноваження вирішувати їхній спір, а попрацювати, а для того, щоб це було ефективно, попрацювати з фахівцем, тобто медіатором. Таким чином у нас виходить, що це спосіб вирішення спорів, в якому присутня третя фахова нейтральна особа, яка робить цей процес більш ефективним, хоча сама по собі медіація – це фактично переговори з залученням фахівця нейтрального і ефективного професіонала. А якщо говорити про сценарії, от я знаю, що існує два сценарії – це акції протесту та негативні публікації, до яких може застосовуватися медіація, і так само, як окремо, реформи. Наскільки вони, ну, наскільки я розумію взагалі цю тему, наскільки вони відрізняються і чому вони мають відрізнятися, от мати такі різні сценарії? З огляду, я розумію, якби саме це питання, як ми можемо застосовувати так медіацію. І, скажімо, така ще специфічна сфера в Україні є це діалоги. І виходить так, що це може бути, наприклад, у нас з вами спір, так, і ми швидше будемо використовувати медіацію. Хоча бувають варіанти, коли ми можемо в діалозі шукати глибше розуміння складного комплексного явища. Але коли ми говоримо про суспільні процеси, про зміни, то також постає питання, а чи може медіація як ефективний інструмент, коли є різні точки зору, і в цих різних точках зору нам треба знайти порозуміння, знайти вихід, то чи можна застосовувати медіацію для складних суспільних явищ, для складних суспільних проблем, для реформ, да, про які ви згадали. І тоді ми будемо говорити, що сама по собі технологія так, але в якому вигляді. І ми не так давно разом з ОБСЄ розробили такий посібник про використання діалогу для потреб реформ. Тоді, коли у нас відбуваються зміни, у нас можуть бути різні такі зацікавлені сторони, стейкхолдери інакше називаються,
І вони можуть мати різне бачення, чи треба нам реформа, чи ні, яка вона потрібна, чи мені зрозуміло, що я буду отримувати після цієї реформи. І таким чином виникає потреба в діалозі між усіма цими різними групами, які можуть мати різну силу впливу, різні власні такі можливості бути експертами в тій чи іншій темі. І залежно від цього вони можуть бути більш ефективними або менш ефективними в пошуку. Ось, скажімо так, цього рішення, як нам зробити реформу ефективною. І в такому випадку ми говоримо про застосування діалогу як певної технології. І для того, щоб її використати, теж важливо звертатись до професіоналів, якими можуть бути фасилітатори діалогу. Це дещо відмінна така група вузькогалузевих спеціалістів, тому що не кожен медіатор може працювати з темою діалогів, оскільки немає додаткових навичок і знань по роботі з великими групами, з дизайном великих процесів. Таким чином виходить, що у нас медіація – це ключова, ядро, серце, так? Але для суспільних процесів ми швидше будемо говорити про діалог. І справді тоді виникають різні сценарії, бо у нас уже може палати, або ми ще можемо йти на випередження і проєктувати реформу, і використовувати діалог на випередження, щоб не запалало. Тоді будуть різні сценарії. Дуже складно. Насправді так, дуже складно, але насправді чи багато вже є медіаторів, які от в цьому дуже легко себе відчувають. Угу. Насправді я хочу запитати про саму Національну асоціацію медіаторів України, наскільки це, по-перше, дуже велика вже організація, наскільки я розумію, скільки у вас вже... Десь на цей момент це в районі 200 членів, тобто насправді не така чисельна, але це не про те, що стільки медіаторів в Україні. Просто немає обов'язку ставати членами конкретної асоціації. Тобто є багато хто не є членом асоціації, але є медіатором, і ви можете просто співпрацювати. Так, так. Я розумію. І при цьому у Національна асоціація, вона існує з 2014 року, і попри те, що навіть було, скажімо так, були розмови, чи варто її робити самоврядною і визначати її статус на рівні закону, медіатори сповідують дещо інші цінності, що це все має бути добровільно, має бути завжди вибір. І тому, чи ставати, чи не ставати членами конкретної організації, це теж про вільний вибір. І в сфері медіації може бути багато вузьких галузевих практик, і можуть бути різні організації, які будуть об'єднувати фахівців у цих галузевих практиках. Тому в Україні, зокрема, існує і Національна асоціація медіаторів України, і Асоціація сімейних медіаторів України. І при цьому також обговорювали різні додаткові інші асоціації. При цьому є організації, які надають безпосередню послугу. Тобто або навчальну послугу, або послугу проведення медіації, або діалогу. І різниця між цими організаціями полягає в тому, що, зокрема, Національна асоціація, її мета не надати послугу пересічним громадянам, але розвивати професію, розвивати професійну спільноту, розробляти стандарти, зокрема, там, наприклад, етичний кодекс або базові такі засади підготовки медіаторів тощо. Тобто піклуватись і турбуватись про те, щоб медіація була присутня в нашому житті і вона була інтегрована в систему вирішення спорів, і щоб пересічні громадяни, бізнес могли спокійно звертатись до медіаторів, тому що ця сфера, та, вона якби дозріває, розвивається і пропонує якісну послугу, яку безпечно отримати. Ось. І тут відразу виникає запитання, чи складно стати медіатором, і що для цього треба? Тут і проста, і складна, ну, насправді, відповідь. От водночас, чому? Тому що, коли тільки починали навчати медіаторів в Україні, програми були достатньо короткі. 28 годин, 38 годин. І навіть, скажімо, європейський орієнтир був 40 годин підготовки. Тобто це так звана освіта для дорослих. Коли ви маєте основну свою освіту, ви можете бути психологом, соціологом, психотерапевтом, соціальним працівником, правником, так? Навіть архітектором, так, фізиком, і при цьому мати бажання отримати додаткове навчання з медіації і статус медіатора. Тоді 40 годин було достатньо. Коли ми працювали над законом, також вивчали практику різних країн і прийшли до висновку, що в наших обставинах важливо подбати про ретельнішу підготовку медіаторів, і тому 90 годин – це та вимога, яка встановлена законом України, який з 2001 року ми вже маємо, нарешті. Ось. Тому це
90 годин навчання, при цьому має бути не лише теоретична, але і практична підготовка. Де можна навчатись? Оскільки це освіта для дорослих, то це можуть бути різні тренінгові центри, але також заклади вищої освіти можуть пропонувати це навчання у вигляді сертифікатних програм, магістерських програм. Я не зустрічала, щоб випускали бакалаврів, от виключно медіаторів, але магістерські програми існують і окремі курси також є в рамках різних освітніх програм. А на вашому прикладі, до речі, не можу не запитати, Національний університет Києво-Могилянська академія, ви викладаєте там так. Управників. Так. А чи всі правники отримують досвід, знання щодо медіації? Насправді не зовсім. І мені би хотілося інакше. Чи це вибіркові програми просто? Так. Ситуація наступна. На рівні освіти бакалавра, да, тобто цей рівень освітніх програм, пропонуються вибіркові курси. А те, що стосується магістерського рівня, то відповідно до професійного стандарту навчання знання про медіацію передбачені. Відповідно, кожен заклад вищої освіти має просто продумати, в якому вигляді. Чи це буде окремий курс, чи це будуть знання, навички, які будуть викладатися студенткам в рамках якогось іншого, більшого курсу, але включатимуть медіацію. І це входить як елементи вже стандарту професійного навчання, але на рівні магістерських програм. Якщо говорити про інші професії, насправді, чи всім потрібно знати медіацію, ну, на якомусь базовому рівні? Це я, наприклад, говорю про публічних службовців, наприклад, про політиків. Чи існують якісь от точно професії, яким це необхідно просто знати? Тому що, мабуть, не всім треба медіація. Чи всім треба медіація? Ну, ми зараз не говоримо про різні типи, типу сімейної медіації і так далі, а от загалом такою для загального. Ага, якраз сьогодні вела вебінар для публічних службовців, і ми говорили з ними про насправді про взаємодію. Не про медіацію чи там про діалог, а про взаємодію. І коли ми хочемо мати сильно згуртоване суспільство, то це про те, що конфлікти в ньому – це природньо, конфлікти між людьми – це природньо, це дає енергію для взаємодії. Питання, як ми насправді з конфліктами поводимось, чи ми вміємо конструктивними бути в конфлікті і отримувати з конфлікту енергію для розвитку, аби не було застою, аби не було болота. І от в цьому контексті знання і розуміння, як працює медіація, насправді воно корисне, я би сказала, необхідне взагалі будь-кому в суспільстві. Тому що коли я з кимось взаємодію, мої інтереси, потреби будуть стикатися з інтересами, потребами інших людей. Якщо ми вміємо знайти взаємовигідне рішення в результаті цього зіткнення, то ми будемо мати сильні стосунки, ми будемо мати довіру, ми будемо мати ефективну співпрацю, і ми не будемо мати заблокованих коштів на рахунках через спір, ми не будемо мати зруйнованих партнерств, зруйнованих відносин. Тому це для всіх важливо. Але є, скажімо, розуміння, що треба окремо сприймати медіаційні компетенції, які важливо мати і публічним службовцям, важливо мати передусім керівникам, тому що ну, вже достатньо насправді давно публікували такі програмні документи, які навички і знання будуть найбільш запитаними в які роки. І вже давно для керівників навички медіації – це те, що називається must have, тобто обов'язково треба мати, але саме як навички. При цьому керівник, як управлінець, не обов'язково має виступати в ролі, процедурній ролі медіатора. Тому ми говоримо про те, що навички всім, обов'язково управлінцям, дуже корисно це буде взагалі членам команди, щоб вони були ефективними. Але тоді, коли у нас є різні типи спорів, сама по собі третя нейтральна роль, вона корисна, вона допоміжна. Тому що сторони, поки вони в емоціях, поки вони не пропрацювали свій конфлікт, вони можуть хотіти ще бути в цій емоції і позлитися, поконфліктувати. Це може бути ще таке бажання. І допоки сторона в цьому стані, важко говорити з іншою стороною душевно, раціонально і, скажімо так, з холодною головою, щоб шукати рішення. А третя роль, нейтральна, якраз допомагає обійти ось ці всі складності для того, щоб уже почати працювати над взаємовигідним рішенням. І це вже особлива роль, процедурна. І тоді треба ставати медіатором і усвідомлювати, що я медіатор, я не просто володію техніками. І я маю рухати сторони за певною процедурою і дотримуватися цієї процедури, щоб дати ефективний результат. І от саме з огляду на це, тут я хотіла б ще доповнити про підготовку. Тобто можна пройти навчання, але залишитись інформованим споживачем або користувачем медіації, або просто
пройшовши навчання, використовувати це, але надаючи інші послуги. Є такий тренд collaborative lawyering, тобто правник, який надає свої послуги в манері, в підході співпраці. Да? Тобто не конфліктуючи з іншою стороною, а шукаючи порозуміння. Але залишається в ролі представника сторони, адвоката або інхаус, да? Тобто внутрішнього юриста. Але при цьому роль медіатора – це про філософію, це про свідомість і це про певне служіння. І тому з колегами ми прийшли до того, що медіатором можна почати йти по шляху медіатора, але ніколи його не можна завершити. Це про постійне самовдосконалення, додаткове навчання, саморефлексію, супервізію, інтервізію, як роботу над собою в цій ролі, в статусі медіатора. А я нагадаю, що зараз в проєкті «Третій сектор» говоримо з засновницею Національної асоціації медіаторів України Діаною Проценко. Говоримо, звісно ж, про медіацію, таку необхідну тему. І, до речі, якраз от після запитання, для кого воно потрібно, не потрібно, якщо дозволите, один невеликий кейс, можливо, розглянути. Розумію, що він зараз, це я так трохи підводжу якраз до теми медіація під час війни, але насправді... Щодо мінських домовленостей, тому що я розумію, наскільки це от можливо складне запитання, але якщо обговорювати, чи є там якісь недоліки, зрозуміло, що це практично діалог, якщо де юре говорити, так? Але насправді, чи це справді була певна медіація, чи можливо це просто якісь показові дії? Ох, і складне ви питання. Ну, це з точки зору саме медіації, наскільки його можна характеризувати. Тут є кілька нюансів. Повернусь одразу до того, що медіація за визначенням – це перемовини. Але в цих перемовинах присутній третій, і цей третій нейтральний. І цей третій нейтральний володіє певними знаннями і навичками. Якщо ми говоримо про мінські домовленості, то ми маємо подумати, а між ким перемовини? І згадати, тобто зараз для такого аналізу спочатку виключимо участь третіх нейтральних, да, бо вони були різні. І подивимось тепер, а чи перемовини у нас були. Перемовини – це комунікація, в якій є мета чогось досягти. З огляду на це, так як починалася ця наша історія, 13-й, а потім 14-й рік, у нас є сторона Україна, є Московія, і між цими двома країнами перемовини. Але коли відбуваються перемовини, вони справжні тоді, коли є відносний баланс сил сторін. Тоді можна говорити, що це не ширма, не інша гра, в якій перемовини – це просто спектакль. Так? Коли є відносний баланс сил сторін? Якщо цього балансу сил сторін немає, то тоді це не справжні перемовини, і наявність чи відсутність в ньому третіх нейтральних посередників, це просто додатковий нюанс, додатковий елемент. Якщо ми говоримо на той момент часу, чи був між сторонами відносний баланс сил, що таке відносний баланс сил? Це коли ми в перемовинах, щось мені треба від вас, вам щось треба від мене, але ми свого роду танцюємо таке танго, тобто ми одне без одного не можемо, тобто в цій партнерській... Самозалежимо один від одного, так? Взаємна така залежність. Взаємно. І при цьому, якщо я скажу ні, тобто вето застосую, то ви чогось справді не отримаєте, і це вас мотивує шукати зі мною порозуміння. Навпаки, мене так само щось буде мотивувати шукати порозуміння з вами, бо якщо ви мені скажете, вето накладете, я чогось не отримую. Тобто така взаємна залежність, вона обумовлена оцим відносним балансом сил сторін. Коли немає, коли хтось один переважає суттєво в силі, то це швидше взаємодія формату нападник, агресор і жертва. Це не справжні перемовини. І наявність третьої нейтральної сторони не зробить це перемовинами. Тому це швидше про те, окей, що ми робимо для того, щоб знайти баланс, перетворити в якийсь колись момент часу це на певну рівновагу в силах, і тоді вже вести перемовини чи без третього нейтрального, чи з третім нейтральним. Я так довго пояснюю, тому що насправді це реально складне питання, і я поясню, чому я не можу дати якийсь остаточний вердикт, тому що в мене немає доступу до інформації, це багато з чого, що там відбувалося, це конфіденційна інформація, це державна таємниця. Закрита це все, в основному відбувалися зустрічі, так? Ось, з огляду на це, я
не знаю, чи можна навіть припускати, що у нас був відносний баланс сил сторін, аби стверджувати, що то були перемовини з третім нейтральним. Хоча формально за елементами процесу, напевно, було прагнення це або зробити, або показати, як такий процес. Ну, це справді складне запитання, але воно разом з тим цікаве і актуальне до сих пір залишається. І тоді виникає запитання, чи може, от я вас зараз вас послухав, чи може існувати медіація під час війни, якщо і справді одна сторона жертва, інша нападник? Теж виторкнулися вкрай важливої і складної теми. І я трошки навіть її розширю, тому що десь вже через там кілька місяців після початку широкомасштабного вторгнення деякі, як професійні спільноти, але іноземні, так і просто небайдужі люди, які володіли тим чи іншим ресурсом, намагалися запропонувати проводити україно-російські діалоги. Так? І спільнота, тобто ми говорили з вами про Національну асоціацію медіаторів України, але ще є, ну така називається Community of Practice, тобто така спільнота практиків, яка не має юридичного статусу чи організації, але це спільнота практиків діалогу. І тобто як більш таких процесів, ну складних і для складних суспільних явищ. Так ось, спільнота практиків діалогу підготувала дуже важливий документ, і він був підготовлений двома мовами, бо його основна аудиторія – це були і іноземні колеги, партнери, міжнародні організації-донори і ті, хто приймають рішення. Цей документ, зараз можу помилитися в точній назві, «7 пунктів про діалог і війну» від українських медіаторів, фасилітаторів діалогу. І це якраз стосувалося того, що не можна нав'язувати, навіть якщо є для цього ресурс, не можна нав'язувати україно-російський діалог, тому що не завжди є хороший момент. І інколи це може нашкодити, тому заборонено, да, і небезпечно пропонувати діалог. І українські фахівці наполягають на тому, що обирати момент, коли буде можливий оцей діалог або перемовини, да, от саме ті, про які всі зараз думають, да, між Україною і Росією. Це буде тоді, коли це перестане бути небезпечним, тоді, коли сторони вирішать, нам не нав'яжуть або нас заженуть, а ми вирішимо, що ми вже до цього готові, і цьому є час, і ми готові говорити з іншою стороною, ніяк інакше. Це обидві сторони можуть вирішити, чи лише жертва? Мова про те, що діалог не може бути між жертвою і нападником. Це вже рівні сторони. Тобто треба врівноважити стосунки. Складне питання. Я боюсь, щоб я правильно прозвучала, щоб нас, наші слухачі і глядачі, сприйняли правильно. Тому я ось зараз хвилююсь про те, щоб я зробила всі акценти, да, які важливо зробити. Тому ось сама медіація, от якщо говорити на геополітичному рівні, між медіація між Україною і Росією, да, не час, неможливо, заборонено навіть, да? Але коли ми говоримо, чи взагалі під час війни можлива медіація, то вона можлива, питання між ким і ким. І у мене були приклади, коли зверталася волонтерська команда, так, і у них був конфлікт, і вони розуміли, що їм потрібне рішення. Тому на фоні війни, але в тих відносинах, де ми маємо рівних учасників, і вони потребують швидкого і ефективного рішення, да, не звертатись в суд, не блокувати ресурси, не випадати з відносин, там медіація можлива. І більше того, також от сьогодні ми говорили з публічними службовцями, що не можна відкладати розв'язання конфліктів, які ми маємо сьогодні, під час війни, в колективах, в командах, їх не можна відкладати на потім. Пригадайте Майдан, коли спочатку на ентузіазмі всі були такі натхненні, робили спільну справу разом, а потім багато волонтерських команд розсварилися і назавжди побили горщики і навіть не відновили потім співпрацю. Це природньо, це пов'язано з тим, що коли у нас є гуртування і порозуміння на адреналіні, це не значить, що воно абсолютне. Просто ми вважаємо, що пріоритетним для нас є важлива задача, а наші потреби, які стикаються, от ваші і мої, вони при цьому стикаються, і ми просто їм не приділяємо увагу, вони накопичуються. І вже потім, коли стає безпечно, ми видихаємо, ми згадуємо все, що накопичили, хто що кому не договорив, хто кому що де наступив на який мозоль або-або. Тому тим більше зараз, чому нас вчить, напевно, історія, що навіть під час війни, звичайно, у нас пріоритет номер один – це наша перемога, тому ми маємо бути згуртовані і перемогти ворога, для цього нам треба сила, ми не повинні мати розбрат між собою,
Тим більш важливо звертатися, коли є непорозуміння, до медіаторів як професійних фахівців, які зможуть швидко, оперативно допомогти розрулити отакі складні ситуації, щоб не перетворювати щось на розбрат, але й не залишати на потім, бо ефект може бути неочікувано неприємний. Вірніше, для професіоналів він очікуваний, команди будуть розпадатись. А хочеться, щоб команди залишилися згуртованими, тому з отакими непорозуміннями краще працювати зараз. І медіаторів в Україні справді достатньо, і вони доступні. Є медіатори, які вже це роблять, і вони навіть роблять це, коли виїхали за кордон. Вони допомагають місцевим осередкам волонтерів знайти порозуміння і з українцями-біженцями, і так само на території України, ВПО українців в інших областях. Так само медіатори долучаються для того, щоб допомагати віднаходити порозуміння на фоні війни. Тому як резюме, та медіація між Україною і Росією, між українцями і росіянами, ми зараз про це не говоримо, не на часі. Коли буде на часі, тоді ми самі це будемо відчувати. Але між нами, щоб ми залишались згуртованими і сильними, дуже на часі. І це навіть профілактично дуже важливо, щоб ми потім змогли і були спроможні пережити нашу перемогу, а не розсваритись і розпастись. Так, справді, от тут якраз ситуація, діалог не лише між двома учасниками війни, але саме всередині того, як в нас в суспільстві ми бачимо навіть і певні недомовленості, назвемо це так, коли починаються. На жаль, на цьому ставимо крапку в нашій розмові, але я сподіваюся, ми ще зустрінемося і продовжимо ще обговорювати це, тому що насправді це дуже цікава тема. Дякую вам. Це була Діана Проценко, засновниця та президентка до 2022 року Національної асоціації медіації України. Звати мене Ярослав Федоренко. Це був проект «Третій сектор». Залишайтеся на Київ ФМ.